На Донеччині триває вакцинальна кампанія. Про неї розповіли на традиційному брифінгу в Донецькій ОДА. Скільки жителів області вже вакцинувалися та хто в цьому лідер? Про це далі детальніше. На Донеччині триває вакцинація. Першу дозу щеплення за добу отримали 3466 людей, другу – 2474 людини. Загалом на Донеччині вакциновані близько 5% жителів області. Олександр Педенко каже, цього замало. Найбільше вакцинованих в Селидово та Новогродівці. На сьогодні Донецька область має 250 762 щеплення з початку року, з яких майже 100 000, 99 334 особи мають повну вакцинацію, тобто дві вакцини. Це чуть більше 5% від населення області. Цей показник зовсім недостатній для того, щоб протистояти COVID-19, щоб зробити потужний колективний імунітет. Поки що вакцина «Модерна» є для першої дози. З понеділка буде завезена необхідна кількість вакцин для другої дози. Олександр Педенко каже, з наступного тижня «Модерна» буде лише для другої дози. «Файзер» є в наявності, але перш за все для вакцинації другою дозою. В достатній кількості є «Коронавак» та «Астразенека». В області працюють 195 пунктів щеплення, працює 91 мобільна бригада, працюють 12 центрів вакцинації, які працюють кожного дня, і у вихідні, і святкові дні також. Будь ласка, ще раз наголошую о том, що вакцинуватись потрібно. Це єдиний спосіб для того, щоб уникнути важкі або літальні випадки COVID-19. За останню добу на Донеччині 6 летальних випадків. 9 серпня в області виявлено ще 78 хворих. Усього з початку пандемії в Донецькій області на COVID-19 захворіли 92 103 особи, одужали майже 89 тисяч з них. Наразі 230 хворих на COVID-19 лікуються в лікарнях, 520 – амбулаторно.